Вже сьогодні відбудеться офіційна церемонія передачі повноважень обраному генеральним секретарем Альянсу Марку Рютте, який раніше був прем'єр-міністром Нідерландів. У передостанній день на посаді генерального секретаря НАТО Єнс Столтенберг дав коротке інтерв'ю власному кореспонденту агентства «Інтерфакс Україна» Ірині Сомер. Про гарантії безпеки, членство України в НАТО і не тільки ексклюзивний матеріал – ваші увазі. Генеральний секретарю, дякую за ваш час. Повертаючись до вашого нещодавнього виступу в фонді Маршала, ви згадали, що єдиною гарантією безпеки та міцного миру в Європі є членство України в НАТО. Чи зможете ви уточнити, чи бачите ви можливість, що це станеться в умовах, коли частина території України все ще окупована росіянами, але більша частина України перебуває під контролем українського уряду? Яка ваша думка щодо цього? Союзники по НАТО мають вирішувати, як саме членство має застосовуватися чи працювати для України. Але ми всі це усвідомлюємо. Звичайно, якщо ми кажемо, що єдиний спосіб для України стати членом – це закінчення війни і повний контроль над усією українською територією, тоді ми даємо президенту Путіну всі стимули просто знайти спосіб продовжувати війну. Але мій головний меседж полягає в тому, що гарантії безпеки НАТО є шляхом до забезпечення тривалого та справедливого миру для України. Українцям вирішувати, якими є умови для переговорів і якими є умови для прийнятного рішення. Але якщо будуть домовленості щодо нового порядку, то, звісно, треба зробити так, щоб війна на цьому дійсно припинилася. Бо українці, як ніхто інший, знають, що війна почалася не в 2022-му, а в 2014 році, коли Росія забрала Крим, а потім трохи пізніше – вони пішли на Східний Донбас. У нас був Мінськ-1, угода про припинення вогню. Трохи пізніше Росія її порушила і пересунула лінію фронту далі на захід. Потім у 2015 році ми отримали Мінськ-2. Росія і цю угоду порушила. Чекала 7 років і потім почала повномасштабне вторгнення. Тож цього разу ми не хочемо мати Мінськ-3. Новий порядок, який Росія не поважає, а лише дає їй деяку паузу для перегрупування та відновлення нових атак. Отже, цього разу нам потрібно переконатися, що коли ми про щось погоджуємося, це має бути кінець. На цьому це має припинитися. Тому нам потрібно озброїти майбутні українські сили, щоб вони могли стримувати подальшу російську агресію. Але ми також повинні надати гарантії безпеки, які є надійними. Звичайно, найнадійнішою гарантією безпеки буде членство в НАТО. В нашому пункті про колективну оборону – статті 5. Тож я вірю, що членство в НАТО може стати способом забезпечення міцного миру для України. І що війна справді на цьому припиниться. Але якщо ви поглянете в історію, наприклад, Німеччини, як Німеччина стала членом НАТО по частинах, чи може це стосуватися і України? Що ж, це вирішують союзники по НАТО. У нас є можливість вирішувати, якщо ми того хочемо. Тож, знову ж таки, я вважаю, що це може бути способом гарантувати, що коли між Росією та Україною буде досягнута певного роду угода, що на цьому це припиниться. І знову ж таки, Україна сама вирішуватиме, що є прийнятним. Звичайно, союзники по НАТО вирішують, чи можуть гарантії статті 5 застосовуватися до частин української території. Звичайно, як ви завжди казали, це вирішувати союзникам. А також союзники мають вирішувати, скасовувати чи ні обмеження на використання далекобійної зброї, що дозволить українцям завдавати удари вглиб Росії.
Що ж, я можу ще раз заявити, що нам потрібно пам'ятати, що це таке. Це загарбницька війна. Росія вирішила вторгнутися в іншу країну, Україну. І це є грубим порушенням міжнародного права. Відповідно до міжнародного права, Україна має право на самооборону. І ми маємо право підтримувати Україну, відстоювати право на самооборону. А самооборона включає право завдавати ударів по законних військових цілях на території агресора – Росії. Тому я виступав за зняття обмежень. І я вітаю те, що деякі союзники не мають обмежень, інші союзники мають деякі обмеження, але вони фактично їх послабили. Не в останню чергу після того, як Росія кілька місяців тому почала свій наступ на Харків, де лінія кордону та лінія фронту більш-менш однакові. Немає сенсу сказати, що ти не можеш атакувати за лінією фронту, тому що це російська територія. Отже, я вітаю послаблення обмежень, яке ви бачили з боку союзників. Нещодавно Путін оголосив про перегляд доктрини ядерного стримування. Він сказав, якщо без'ядерна країна атакує Росію за підтримки ядерної країни, то це буде розглядатися як спільна атака проти РФ. Як ви розглядаєте таку заяву? Я розглядаю це як ще один приклад моделі поведінки, яку ми бачили з російської сторони, де Москва, президент Путін знову і знову намагаються погрожувати використанням ядерної зброї, погрожувати союзникам по НАТО та перешкоджати підтримувати Україну. І кожного разу, коли ми посилювали нашу підтримку за допомогою нових, більш досконалих систем, Росія намагалася сказати, що це червона лінія. Але ми не прийняли цього, тому що ми маємо право підтримувати Україну у відстоюванні права на самооборону. Росія веде незаконну війну. Ми ведемо законну підтримку законної війни самооборони, де захищається Україна. І ми також кілька разів чітко доносили Москві, що ядерну війну неможливо виграти, її ніколи не можна вести. І ми уважно стежимо за тим, що робить Росія.